Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо залежність сили струму від напруги. Знайди та доторкнися до резистора. Знайди та доторкнися до вольтметра. Знайди та доторкнися до амперметра. Відмінно. Тепер можна розпочати експеримент. Покрути важіль від мінуса до плюса. Вітаю! Ти завершив експеримент. В експерименті ти спостерігав закон Ома, який демонструє залежність сили струму від напруги. Тобто, сила струму в провіднику прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Графік, який описує цю залежність, називається вольтамперною характеристикою.